Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про відкриття літнього сезону «Ноосцена» у парку Гагаріна. В гостях нашої студії – координаторка проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Владислава Жерняк та заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерія Лавренко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Владислава, розкажіть, навіщо парку «Сцена»? Ну, власне, Дніпро – велике місто. В ньому відбувається круглий рік дуже багато цікавих заходів. І чому б їх не проводити просто неба? Тим паче, що у Дніпрі є дуже багато людей, які здатні поділитися своїм досвідом, експертизою, творчістю, щось гарне розповісти і організувати. І дуже часто ці люди стикаються з тим, що це просто немає де зробити. Не завжди є кошти і ресурси, скажімо, орендувати приміщення чи якусь локацію. А Ноосцена дає можливість це зробити. І, власне, ця ідея, вона народилася у рамках реконструкції парку Гагаріна як інфраструктурного проєкту організації «Ноосфера» і її мецената, підприємця і науковця Макса Полякова. Тому ми раді, що така локація існує, і ми дуже хочемо, щоб якомога більше людей долучалося до заходів на ній. Вже є ті, хто долучився? У нас вже є заплановані заходи, тому можна дивитися у календарі на сайті парку gagarinpark.dp.ua і, звичайно ж, там планувати свої події. Для якого типу заходів саме призначена ця сцена? Що там можна проводити? В принципі, тематика заходів практично не обмежена. Є, звичайно, певні нюанси і технічні з огляду на локацію, але там можна проводити і культурні, і освітні заходи, і спортивні заходи, якісь, можливо, виставки, лекції, тренінги. Ми надаємо стільці організаторам, надаємо підключення до електромережі, аудіообладнання і також за потреби проєктор. Щоправда, я би радила цей проєктор тестувати напередодні заходу у той час доби, коли ви збираєтесь проводити захід. Тому що літо і за умовою ясної погоди, активного сонця, можливо, картинка буде не настільки яскравою, як хотілося би, тому треба перевірити, чи все гарно працює і чи ви будете задоволені тим, що ви отримаєте на виході. Локація може приймати гостей з 9 ранку до 22 вечора, і ми плануємо, що вона працюватиме у літній період, і захопивши, можливо, частинку осені, доки дозволятиме погода. Ну і важливий нюанс, чи є поряд якесь укриття для такої? Так, на карті укриттів можна подивитися найближчі укриття. Ми радимо все ж зупиняти заходи і просити гостей прийти до укриття, тому що, ну, на жаль, в такий час ми не можемо передбачити, що може трапитись. Тому радимо все ж переривати захід. Треба якось бронювати, як я зрозуміла, так, локацію для своєї події, як саме це відбувається і чи можуть відмовити за певних причин у проведенні якогось заходу. Так, бронювання здійснюється просто. Ви заходите на сайт gagarinpark.dp.ua, там є розділ «Ноосцена» і календар. Ви бачите, які вже дати зайняті, які вільні. Обираєте потрібну вам дату і натискаєте «Додати подію». У формі, яка вам висвітиться, ви обираєте необхідні технічні якісь нюанси і вказуєте опис своєї події. Вказуєте свої контакти, з вами зв'язується адміністрація «Ноосцени» і обговорює усі нюанси. Звичайно, відмовити можуть, тому що все ж є певні обмеження. Оскільки локація безкоштовна, то, відповідно, усі заходи повинні бути некомерційними. Тобто комерційні заходи там проводити не можна. Окрім того, на Ноосцені заборонена реклама, політична агітація, релігійна агітація і пропаганда. Заборонена пропаганда насильства і шкідливих звичок. Ми хочемо, щоб це місто стало таким осередком приємного дозвілля, творчості, науки. І тому нам здається, що такі речі не мають там місця. Важливий нюанс, так, ви наголосили на тому, що це безкоштовне саме обладнання надається, так? Все, яке необхідно, в принципі, і у вас є. А яка ж від цього тоді вигода, який зиск в самій Ноосфері? Наша організація, вона займається популяризацією науки, технологій, STEM освіти. І один з напрямків нашої діяльності, ми хочемо сформувати оце таке активне, пасіонарне ком'юніті, яке буде розвивати Дніпро, інші міста України. І нам здається, що така локація, вона от якраз сприяє тому, аби навколо неї гуртувалися люди, яким не байдуже, люди, які хочуть щось донести світу, люди, які мають про що розповісти. Якщо ми можемо це зробити, то чому б і ні? Ми раді вітати всіх, хто розділяє наші цінності. Дякую вам дуже. Пані Валерія, чим запам'ятався перший захід на Ноосцені? Ну,
На першому заході в нас був в музеї виступ, присвячений археології, присвячений пам'ятці археології, яку ми досліджуємо. Це балка Канцерка, 7 століття. І в нас був такий невеликий майстер-клас, де мій колега вчив елементам обробки кремнію. От. І чим мені запам'яталося? Мені запам'яталося, ну, по-перше, хорошою атмосферою, тобто атмосфера така була дуже творча, дуже конструктивна, тобто люди задавали дуже хороші питання, глибокі питання, і ну, не було жодного якогось негативу, але запам'ятався ще чоловік, який дуже активно під час лекції себе вів, відповідав на всі питання. От. І він дуже хотів, щоб його викликали робити цей от жилвак, да, відбивати з цього жилвака там кусень кремнію. А його не викликали. І він розстроївся. Образився. І, да, образився, такий от опустив голову. Ну, ми потім колезі кажемо, ну, все одно жилвак вже залишився. Кажемо, давай от цього чоловіка, ну, дай йому спробувати. І чоловік буквально там дуже технологічно майже зробив там нуклеус за декілька ударів. Тобто він такий народжений був для обробки кремнію. Тобто він знав, що він точно справиться з цим завданням. Причому, що швидко і якісно. Так, ну це далеко не в кожного виходить. Звісно. А чи має ноосцена, на вашу думку, потенціал як майданчик саме для музейних заходів? Так, звичайно, і мені здається, що це дуже корисно музею, тому що ну, музейна аудиторія, ну, я можу сказати, що на сьогоднішній момент є більш-менш сталою, тобто це є такий от, знаєте, фан-клуб прихильників такого контенту, який ходить з заходу в захід, і який вже на якомусь етапі може перебувати екскурсовода і, в принципі, знає от все, що далі відбудеться. Тому музею треба виходити кудись назовні, в якісь такі треті місця, в тому числі як Ноосена, де збирається інша аудиторія, ну, тут збирається студентська молодь, і де показувати, що от, ну, музей існує, ходіть в музей. Це, звичайно, не пряма реклама, але це дуже треба. Ну, мені здається, що це така дуже класна локація з точки зору показати, чим ми займаємося. Що саме музей може представити? Які, можливо, вже можете розповісти плани на літо, які має історичний музей? Ну, ми вже запланували захід, де в нас буде лекція з історії середньовіччя, і наші колеги з Чорного загону покажуть елементи реконструкції бою. Можна буде спробувати себе в якості учасника історичного фехтування. Тобто от це там ми внесемо в календар найближчим часом. Угу. От. Ну, також я так собі бачу, що в нас довкола музею літератури на Придніпров'ї є велика тусівка молодих поетів. І ну, я собі бачу, що ми чудово могли б організувати ну, поетичні читання на Ноосені, тим паче, що це така приємна локація. Тобто, от такі от найближчі плани є. На свіжому повітрі, на відкритому просторі. Так, дійсно, це буде. А от саме реконструкція бою, сцена предназначена, наскільки вона масштабна, так, що може розмістити там всі оці локації? Сцена – це таке дуже формальна назва, оскільки це великий майданчик посеред парку. Тобто за потреби туди організатор заходу може привезти якесь додаткове своє обладнання, якщо того, яке надаємо, ми не вистачає. І в принципі мені здається, що реконструкція бою там цілком може проводитись, тому що там достатньо багато місця. І знову ж таки є і затінок, і сонячна сторона, тобто організатори зможуть там, я думаю, влаштувати дуже цікаве дійство. Пані Владиславо, ви вже зазначили, що хтось вже зареєструвався, так, подав заявки на те, щоб там проводити певні заходи. Хто це і які найближчі заходи там можна буде побачити? Я не буду анонсувати заходи, але я скажу, що вже незабаром у парку Гагаріна на сцені буде дуже цікаве дійство. Воно буде для діток і я впевнена, що вам сподобається. Безкоштовні, так? Безкоштовні. Правильно, всі заходи. Так, всі заходи безкоштовні. Це наша позиція і філософія, тому що ми хочемо надавати цей майданчик просто для активних людей. Дякую. Пані Валерію, що ще такого емоційного ви там побачили для себе, що знайшли, що відчули?
Ну, дивіться, от те, що зараз називається «Ноосцена», це я його пам'ятаю зі студентських років. В нього була така неформальна назва «Круг». Ага, є з чим вже порівняти, так. Так, це було завжди місце тусівки студентів. Ну, раніше ми там сиділи з гітарою, співали експедиційних пісень. Ну, в нас не було так затишно, не було стільців. Ми сиділи, ну, на чому сиділи, тобто, скоріш за все, це були власні речі. От. Але тим не менш, от, ну, це місце, от, круг, який переріс в Ноосцену, воно, ну, давно вже от, зарекомендувало себе як таке атмосферне місце. Знаєте, от є такі місця, де люди збираються, і ти не можеш пояснити, чому люди там збираються, але воно так є. От. І тому мені сподобалось ось це перетворення цього місця, і мені сподобалося, що ну, традиція така от тусівки в парку Гагаріна, вона продовжується, тому ну, я всіляко хочу долучатися до цього з колегами, зі студентами. В найближчі часи вже плануєте туди, так? Так, завітати, так, так, щось так зробити? Пані Владислава, тоді нагадайте, як і хто може приєднатися, щоб організувати, який час роботи? А так, отож, якщо у вас є ідея якогось заходу, події, виставки, будь-чого, ви повинні зайти на сайт gagarinpark.dp.ua у розділ «Ноосцена». Там обрати вільну дату, заповнити анкету, у якій ви описуєте захід, його концепцію, про що йтиметься, хто братиме участь, на кого цей захід розрахований. Вказуєте необхідне вам обладнання, це підключення до електромережі, аудіообладнання, проєктор, кількість стільців, і залишайте свої контакти. Далі з вами зв'язується адміністрація локації, узгоджує необхідні деталі. Якщо все гаразд з ідеєю заходу, якщо воно не суперечить нашим правилам і принципам, тоді цей захід планується, він з'являється у календарі на сайті gagarinpark.dp.ua, і ви можете запрошувати гостей. А ще хочу сказати, що на території парку є безкоштовний Wi-Fi. Тобто, якщо, наприклад, ваш захід передбачає, що повинні бути якісь ноутбуки, підключення до інтернету, з цим немає проблем. У парку є інтернет, і ваші гості, ви можете ним скористатися. Локація приймає гостей з 9 ранку до 22 вечора, тобто ви можете теж планувати свій захід як там на годинку, на дві, так і на увесь день, залежно від ваших потреб. І ще такий нюанс, ну, на жаль, погода не завжди передбачувана, якщо раптом у цю дату погана погода, ви можете захід перенести. Дата і час теж узгоджуються з адміністрацією, ми все допоможемо в плані організаційному, порадимо, як краще це зробити, як краще перенести, і ну, в цьому немає проблем, аби тільки була вільна дата. Розуміло. Для глядачів, для гостей міста, для дніпрян, щоб вони розуміли, де шукати ці афіші заходів. Афіші заходів на сайті gagarinpark.dp.ua. Там, все там буде добиватись після того, як вже з вами так, там, організатори так узгодять сам захід. Так, коли захід вже підтверджено, подія автоматично з'являється у календарі, на неї можна клікнути і переглянути деталі. І тобто організатори теж можуть бути певні, що все гаразд, переглянувши, що їхня подія є у календарі. Що ви очікуєте в результаті? От закінчиться літній сезон, це ж певно на весь літній сезон, так? Що ви очікуєте в результаті? Ми очікуємо, що це місце стане таким активним осередком. От куди ти йдеш? Там Гагарін парк на Ноосцену, там сьогодні якийсь класний захід. Ми хочемо, щоб там згуртувалося якомога більше людей, і люди, які, можливо, десь трошки соромилися себе проявити, чи, можливо, сумнівалися в своїх силах, чи не мали ресурсів щось класне організувати, але мали бажання і ідеї, щоб вони це зробили. І ми радо будемо теж приходити, відвідувати ці заходи, бо насправді значно приємніше сидіти під деревами у парку, чути, як співають пташки, світить сонечко, і займатися чимось цікавим, ніж все те ж саме, тільки у приміщенні. І ми також сподіваємося, що Ноосцена, як от сказала Валерія, стане такою локацією для кожної людини, яка має якусь свою асоціацію, свою родзинку, що у кожного цей парк буде асоціюватися з якоюсь приємною подією у його житті. Супер, дякуємо вам. Бажаємо успіхів, творчих успіхів, відпочинку, справжнього відпочинку на цьому майданчику. Дякую. Дякуємо.
Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття літнього сезону «Ноосцена» у парку Гагаріна. Гостями нашої студії були координаторка проєктів громадської організації «Асоціація «Ноосфера» Владислава Жорняк та заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерія Лавренко. Дякуємо вам. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті OpenTV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».